Давайте будемо реалістами і признаємося самі собі. В більшості ФОПів, скоріш за все, немає первинних документів, і насправді в більшості це не є вина ФОПів. Але треба правильно вміти себе захистити, як себе поводити з податковим інспектором в разі відсутності первинних документів, я розповім у цьому відео. Рекомендую його додивитися до кінця, бо вам же ж його потім застосовувати на практиці. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Ви знаєте, я би хотів розпочати це відео з того, що сказати. Скоріш за все, у вас є знайомий або знайомий знайомого, який вам завжди радо підкаже, що не звертай ні на що увагу, я вже 25 років так працюю, в мене ні разу за ці 25 років не було ніякої податкової перевірки, все це фейк, все це неправда. І ви знаєте, я підтверджую це. Дійсно, є такі ситуації, коли багатьох підприємців, в принципі, не перевіряють, не накладають на них штраф і в них немає ніяких проблем. Але досить часто так само ці підприємці ніколи не признаються про якісь свої приватні домовленості, про те, як для них не писані закони, або, наприклад, про те, якщо взяти про них реальну довідку про дохід, то вони ніколи нічого не декларують і довідка абсолютно пуста. Тому я це відео загалом буду будувати виключно на нормах закону із посиланням на законодавство і чітко хочу розставити свої акценти, що це відео якраз саме для тих людей, які хочуть чітко дотриматися норми закону і не мати ніяких проблем і не тратити своїх ні нервів, ні грошей на суди, перевірки чи інші супутні тому проблеми. До речі, саме для таких людей я і підготував свій посібник для ФОПа. Це є настільний посібник, в якому зібрані відповіді на всі питання, які можуть стосуватися діяльності як ФОП. Там є описано багато практичних ситуацій. Вже станом на зараз діє передзамовлення цієї книжки в мене на сайті. Посилання залишу в описі до цього відео. Ви можете її зараз придбати за акційною ціною. А 15 квітня в 19:30 на своєму YouTube-каналі я проведу онлайн-презентацію своєї книжки, де детально про неї розповім. І після цього вже акційна ціна перестане діяти. Тому поспішіть замовити саме зараз та отримати перші розділи мого підручника. Я брав десятки разів участь у перевірці на стороні підприємців. Десятки разів я успішно скасовував штрафи, які накладали на підприємців, але також були, звичайно, що і програшні справи. Із цих всіх своїх практичних знань я можу зробити один висновок. Насправді податківці завжди при будь-якій перевірці намагаються запитати первинні документи. І це просто факт. Цей запит, він не залежить від групи оподаткування чи від системи оподаткування. Податківці завжди запитують первинні документи і насправді є перелік великий норм податкового кодексу, на основі чого вони можуть запитатися ці первинні документи. Наприклад, самою базовою статтею є стаття 44.1, яка зобов'язує вести облік первинних документів і на підставі цього якраз здавати свої податкові звіти. Є стаття 20 податкового кодексу, яка каже, що первинні документи потрібно зберігати і надавати на запит податківців для того, щоб вони могли проконтролювати нарахування податків. Так само є стаття 85 Податкового кодексу України, яка каже про те, що якщо у вас проходить перевірка, то з ціллю проведення перевірки ви повинні пред'явити документи, в тому числі первинні, для контролюючих органів. Тобто, якщо коротко резюмувати, як бачите, підстав для того, щоб запросити у вас первинну документацію, більш ніж достатньо. І податківці цим активно користуються. Але є дуже одне важливе але. Запитатися первинні документи – це одне, а могти пред'явити якесь порушення за відсутність цих документів чи, наприклад, за помилки в первинних документах – це вже зовсім інше. Перед тим, як продовжити дивитися це відео, я вам рекомендую обов'язково переглянути моє інше відео, де я розповів, як і що треба говорити інспектору, коли він проводить у вас перевірку. Обов'язково перегляньте це відео, воно точно для вас буде корисним та актуальним. Ну і також нагадаю, що всі ці практичні ситуації описані в моєму практичному посібнику для ФОПа, який ви можете завантажити по акційній ціні за посиланням в підкасті до цього відео. Ви знаєте, станом на зараз реальність така, що податківці займають максимально фіскальну позицію. Максимальна фіскальна позиція з точки зору податківців – це означає, якщо
можна в цій ситуації накласти штраф, то, скоріш за все, вони його накладуть, і ви вже собі, як підприємець, йдіть і пробуйте його скасовувати. Якщо відкрити реєстр судових рішень, то там є десятки судових рішень, в тому числі, де є штрафи підприємців за відсутність первинних документів, і вони були змушені їх платити і не змогли скасувати ці штрафи. Така ситуація відбувається по двох основних причинах. По-перше, підприємці досить часто пишуть дурниці в актах податкових перевірок і самі деколи визнають свою провину. Це є велика помилка. По-друге, підприємці думають, що акти податкових перевірок краще проігнорувати. Таким чином, проігнорувавши акт податкової перевірки, проігнорувавши судові засідання по вашій справі, ви зможете уникнути будь-якого штрафу. По-друге, досить часто виникає проблема із прочитанням законів, із трактуванням законів, із боязнью залучити адвоката в свою справу. І в зв'язку з цим теж не завжди вдається правильно трактувати закон на свою користь і скасувати штраф. Для того, щоб правильно могти трактувати законодавство, треба прочитати різні судові кейси, там, де люди програли, там, де люди виграли, і почерпнути для себе корисні аргументи, які допоможуть вам виграти в конкретно вашій ситуації. Насправді, зараз я перелічу вам декілька практичних випадків, які були в судовому реєстрі, і на основі цього ви собі зможете зробити висновок, коли вам треба буде первинний документ, а коли не треба буде. І, звичайно, що ці аргументи можна буде використати в тому числі для того, щоб скасувати ті штрафи, які ви отримуєте у своїй практичній діяльності. Якщо у вас немає первинного документу і ви це заявляєте інспектору, то інспектор може пробувати пред'явити вам штраф за те, що ви не включили свої товари як безоплатно отримані. Підприємець, коли має безоплатно отримані товари, зобов'язаний включити їх в склад свого доходу. Наприклад, прийшов інспектор, перевірив, що у вас товару, наприклад, на полці чи на складі лежить на 2 мільйони гривень, і він вас може зобов'язувати включати цей товар у свій дохід, оскільки він отриманий вами безоплатно. Насправді, це досить легко контраргументувати. Справа в тому, що є стаття 292.3 Податкового кодексу України, де чітко пише, що подарований товар може бути тільки на основі письмового договору дарування. Якщо такого договору немає, цей товар апріорі не може бути подарований. Інший варіант. Наприклад, інспектор питається вас, де ви взяли товар, а ви кажете, що ви купили в бабки на базарі. Інспектор оцінив цей товар приблизно на 100 тисяч гривень. Ви добровільно описали це в акті податкової перевірки, де зазначили, що купили на базарі цей товар. І після цього вам приходить податкове повідомлення рішення на 19,5 тисяч гривень штрафу. Він падає вам як сніг на голову, ви не розумієте, чому так сталося, адже ви все добре описали, інспектор казав, що все окей, проблем не буде. Справа в тому, що якщо ви купуєте товар фізичних осіб, за це потрібно платити 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Більше того, навіть в деяких ситуаціях треба заплатити і 22% єдиного внеску. Тому, якщо ви написали таке пояснення, ви самі себе закопали і, скоріш за все, штраф ви вже не скасуєте. Але в цьому випадку, наприклад, якщо б у вас був первинний документ на той товар, то ви б, до речі, штраф скасували, тому що все ж таки змогли б довести, що ви цей товар купили. Інший варіант, коли вас можуть притягнути до відповідальності, це коли ви, наприклад, вибрали якісь кведи, по них працюєте, приходить інспектор, ви йому не пред'являєте первинних документів, і інспектор вам каже, ну, в зв'язку з тим, що у вас немає первинних документів, це означає, що ви приховуєте якісь види діяльності, працюєте не в межах своїх кведів, і пробує вас перекинути на загальну систему оподаткування у зв'язку з тим, що ви працюєте не в межах дозволених вами кведів. Насправді, це досить легко контраргументувати. Справа в тому, що згідно статті 4 Податкового кодексу України існує презумпція правоти рішення платника податків. Тобто, якщо ви вибрали якийсь квед, і ви по ньому працюєте, то треба мати чіткий доказ документальний, який доводить, що ви працювали по іншому кведу. Якщо чіткого доказу немає, то відсутність первинного документу не є доказом того, щоб скинути вас із спрощеної системи оподаткування та вважати, що ви працюєте не в межах своїх кведів. Насправді, станом на зараз не тільки податково може вам мішати нормально працювати, але й станом на зараз досить активно розвинутий фінансовий моніторинг банків. У мене вже було декілька практичних ситуацій, коли банк запитував документацію мого клієнта з метою підтвердити розрахунки, які проходять через еквайринг банку. І в
такому випадку первинні документи теж можуть знадобитися для того, щоб довести банку закупку товару, довести банку, чим саме ви займаєтесь і що саме розрахунки у вас проходять у зв'язку з покупкою товарами ваших клієнтів, саме тих товарів, які ви закупили. І це теж, до речі, може потребувати від вас первинних документів для того, щоб змогти довести прозорість свого бізнесу. Ну і звичайно, що треба враховувати закон про касові апарати. Він встановлює штраф 200% від суми проданого товару без первинних документів. Але знову ж таки, цей штраф застосовується тільки до деяких підприємців, не до всіх. Зокрема, це підприємці, які продають алкоголь та тютюн, підприємці, які продають лікарські засоби, а також підприємці, які продають ювелірні вироби. Саме до таких підприємців може бути застосований 200% штраф за відсутність первинного документу. До іншої категорії підприємців, принаймні поки що, такий штраф застосувати не можуть. Знову ж таки, на основі всього цього почутого, чи можна точно сказати, що я, ФОП, можу працювати без первинних документів? Ні. Я точно не ризикну порадити клієнтові, працюй без первинних документів. Як мінімум, найкраще, що може бути, це мати хоча б частину документів на частину товару. Це допоможе застрахувати від якихось різних ризиків. Найкраще мати первинні документи на всі товари, щоб могти любий штраф оспорити, довести свою правоту та не мати ніяких проблем ні з фінансовим моніторингом, ні з податковим. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви особисто для себе змогли нарешті поставити на основі цього відео крапку про те, чи потрібен вам первинний документ, чи не потрібен. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Обов'язково пишіть свої коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимось з вами в наступних відео.